Ми вдягнулися, щоб піти на вулицю, то все. Злата вдягнулася, я йду вдягати Арсена, а Арсен заснув. І тепер будемо чекати, коли він проснеться, щоб піти погуляти. Засинав або заснув. Так, не спав, не спав, не спав, тільки ми хотіли піти на вулицю, він зразу заснув. Я тут собі зробила чай, оцей з травами прикольний, і роблю з калини. От скільки я вже з калини випила. Мені дуже подобається чай з калини. І додаю потім мед, чайну ложечку. І це дуже смачно. Можна ще імбир додати, лимон додати, я додаю. І чай просто супоровий. Зараз візьму собі сушку, бублики. І з чаєм просто супер. Арсен ще спить. І як то кажуть, будити шкода. Ми тут взяли ігру. Так. І зараз будемо розбиратися, як в неї грати. Називається Фортуна. Або правила ігри. Яке мені файне авокадо попалося. Ще супер просто. Ура! Наш пупс проснувся. І ми вийшли на вулицю. Ага. Бачиш, на дверях Дід Мороз? Ходи. Йдемо гуляти. Ми давно не йшли ці великі магазини, правда? Та ми йдемо в той Емаус магазин. У нас дощ падав трошки, вже перестав. Але зато на вулиці дуже свіжо. Тут, напевно, будуть магазини, Злато. Було б добре, якби тут були магазини. Дивіться, як Злата собі поставила два ведмедика. Це мені не буде тяжко їх А вони ніби дуже тяжкі, так? Йшли назад і йшли по дорозі. Близенько купили руколу, бо захотіли салат. Ще купили отакий салат, якраз був знайшли за 16,50. Купили молоко Арсену, він тепер на суміш не п'є, п'є молоко. Купили висівковий хліб, помідори до салату і огірки. Зайшли, ми були в той Емаус магазин, купили Арсенові піжаму. Бо таку. Зі штанішками. Дали ми за неї 70 гривень. Купила я собі отакі штани. Такі шкіряні. Ну, звичайно, це не шкіра, але. За них я заплатила 50 гривень. Взагалі нові. Що? І купила. Зараз я включу. Отак може ліпше. Собі таку чорну кофточку з капюшоном. За неї заплатила 60 гривень. І купила отакий ручний масажер, щоб я тут все не перечитувала. От можете зупинити і почитати. І чого він? За нього я заплатила 30 гривень. Взагалі просто супер. А якщо чесно, я дуже сильно обожнюю цей магазин. Там можна реально дуже дешеві речі купити. Ну, де я би купила піжаму за 70 гривень? Ті зараз піжами по 400 гривень, ті штани. Ну, там дуже дешево. Там є речі і бушні, і можна навіть етикетку знайти як нові. Щось наподобі як секонд-хенд і не секонд-хенд. Взагалі я люблю по секонд-хендах ходити. І для мене це є норма, я того всього не бриджуся. І на секонд-хенді навіть можна взагалі такі якісні, класні речі знайти, що ти навіть по такій ціні не купиш десь там. Тож зараз я йду ту всю піжаму, ті кофти, ту все закину в пральну машинку, хай переться. І вже можна завтра носити.
Зараз Арсен тобі розвалить. Ну давай. Що що? Ну давай подуй. А що це? Ти довго строїла. Та не так вже довго. Та не так вже довго. Що що? Ми дивимося, поліцейська академія йде по СТВ. О, ти включила Єленочку? Славка, я тебе була заплела, на що ти знову розплелася? Тобі файно з розпущеним волоссям? Так. І так кожного разу, коли я її заплету, вона розплітає. Я не люблю. Ти не любиш? Ну що ви робите тут бардак? А хто це все буде складати? Що там є? Ляля. Дай мама носика повитирає. Арсене, ходи туди, мама ніс повитираю. Арсене. Чого ви покривляєтеся один одному? Не знаю. Та кожного разу. То спати. Да, який небезпорядок зробила.